Добрий вечір. На Суспільному тема дня. У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. На вчорашній нараді з представниками територіальних органів Державного агентства лісових ресурсів прем'єр-міністр України Олексій Гончарук зазначив, що з 1 лютого усі лісові господарства мають перейти на роботу з урахуванням централізованої системи обліку деревини. Про що ще говорив прем'єр-міністр? Далі. Ми постійно відчуваємо, чуємо від суспільства про те, що у нас купа незаконних рубок, оці всі чорні лісоруби, нелегальна контрабанда, тобто контрабанда лісу під виглядом дров до Європи і так далі, і тому подібне. У нас є дуже багато інформації, чуток, десь підтверджених, десь не підтверджених, що відбувається в кожній області. Сьогодні ми, можливо, там дещо по окремих областях пройдемося. От. Але загальна логіка наступна. З 1 лютого у нас мають принципово змінитися правила роботи ринку. Деревина має продаватися через конкурентні процедури, прямі контракти мають піти в історію. Дуже просто, я розумію, що це зручно іноді укласти якийсь прямий контракт, але що зробиш? Це дуже часто пов'язано з корупційною складовою. Тому давайте намагатися перейти в конкурентний, до конкурентних умов, в конкурентний ринок. Доручаю до 1 лютого також забезпечити перехід всіх господарств на роботу з урахуванням централізованої системи обліку деревини. Хто не почує, я розумію, що ми там не впливаємо прямо на комунальні господарства, але хто не почує цю позицію, буде складно працювати з усіх точок зору. Ми говорили про це ще восени в вигляді рекомендацій. До Нового року говорили у вигляді такого попередження. Зараз це останнє попередження. У нас дедлайн встановлений. Я очікую, що в лютому система працюватиме вже принципово інакше. Наскільки готові лісові господарства Хмельниччини працювати у нових умовах? Що для цього потрібно та яких результатів можна очікувати від змін, поговоримо з експертами. Це заступник начальника Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства, начальник відділу використання лісосировинних ресурсів Юрій Безноско. Вітаю вас, пане Юрію. Та директорка департаменту природних ресурсів та екології Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна Дзьоблюк. Вітаю вас, пане Тетяна. Ми працюємо наживо, а відтак ви можете долучатися до розмови. Номер телефона ви бачите на екрані. Пане Юрію, нові умови, про які говорив прем'єр-міністр, які зміни у роботі лісових господарств мають відбутися найближчим часом і згодом? Ну, прем'єр підняв дуже такі наболілі питання. Ну, ми до них були готові. Перше, це електронні площадки, про які він говорив, це аукціони. Ну, ми вже проводимо давно аукціони, вони були раніше молотком, в ручному режимі. Це для вас не нове? Це для нас не нове. І ми почали працювати вже в електронному, наші лісові господарства. Прем'єр же ж підводить до того, що має бути одна площадка на всю Україну. Дійсно, це дуже зручно, і покупцям, і продавцям воно буде. Реально, бачиш, призначений день, коли проходять аукціони, вони мали би, я так розумію, проходити постійно по всій Україні. І кожен споживач будь-яку продукцію, яку він хоче купити, він без проблем має це все взяти. Що стосується електронного обліку, то наші лісові господарства вже практично з 2012 року 100% державні лісогосподарські підприємства проводять цей електронний облік. Звичайно, зразу було важко, в якому плані, тому що не було програмного забезпечення, не знали як, не було навчених спеціалістів. Тому працювали пілотні проекти, а після того, як один лізо вже запустився, то вже проблем нема. Так, як зараз, певний досвід був. Так, якщо зараз комунальним підприємством, тут проблем ніяких нема, потрібне тільки бажання.
всім нашим державним господарствам мають розуміння, якщо хтось до них звертається, допомагають люди, підказують, де купити той термопринтер, все. Ми ще поговоримо про це забезпечення, а наступне питання до вас, пані Тетяно. Прем'єр-міністр говорив про комунальні лісові господарства. Скільки їх у нас в області, які вони великі, маленькі? В області налічується 39 лісокомунальних підприємств. В свій час їх створили ради, органи місцевого самоврядування, тобто ради різних рівнів, селищні, сільські. Саме найбільше їх у Славутському і Ізяславському районі, тому отам вони самі дрібніші. Тому що вони взяли по невеликому кусочку діляночки і почали працювати. Ну, метою було, звісно, що надходження до цих місцевих бюджетів. Але на сьогодні вони опиняються в самій важкій ситуації, тому що обіг коштів, обіг деревини, звісно, в більшому підприємстві є більшим, і вони спроможні скоріше вирішити цю проблему. Вона є не новою, як правильно пан Юрій сказав, що ще з 2012 року прийнята була така тимчасова інструкція з електронного обліку деревини. Правильно вона називається «Продукції, лісозаготівель, лісопиляння і деревообробки на підприємствах». І розробили її тоді Державне агентство лісових ресурсів. Я бачила на сайті вашої установи, пане Юрію, там є тимчасова, здається, інструкція, так, якраз 2012 року, якраз, пані Тетяно, як ви сказали, так вона називається. Так, отак вона називається, і тому це не є новим і для цих лісокомунальних підприємств. Але коли прем'єр-міністр ще, ну, після указу президента, який у нас був підписаний 9 липня президентом, звісно, що це було вже на контролі Кабінету міністрів, і прем'єр-міністр провів декілька селекторних нарад восени і доручив обласним державним адміністраціям вести контроль і координувати дії цих підприємств з тим, щоб спонукати їх до введення і запровадження цього електронного обліку деревини. Звісно, що ми включились в цю роботу і спільно із якраз обласним управлінням лісового та мисливського господарства спільно проводили наради, де обговорювали ці питання, проводили навчання. Ну, досвідом ділилися. Так, ділилися досвідом. 26 грудня ми провели колегію, підготували колегію обласної державної адміністрації, на якій також загострили увагу, були запрошені всі керівники цих лісокомунальних господарств, також були засновники, представники рад відповідних рівнів і були представники райдержадміністрації, які координують роботу на місцях. Була поставлена задача, що вони мають розпочати цю роботу, і, можливо, хтось розпочав. На сьогодні у нас тільки одне Донеївецьке лісокомунальне підприємство «Лісовик» запровадило. На самій колегії керівниця Кам'янець-Подільського підприємства сказала, що вони вже на виході, скажімо так, вони вже заключили договір, закупляють необхідне обладнання і будуть готові, в принципі. А по іншим дуже серйозна є проблема. Для того, що прем'єр-міністр, коли провів... А чого він саме от наголосив на оце, зробив наголос на комунальних цих підприємствах? Дійсно, це загальноукраїнська проблема? Так, це загальноукраїнська проблема, тому що дуже багато в тіні деревини. І вона, виходить, що от державні підприємства, вони сплачують і ПДВ, вони в правовому полі працюють, тому їм дуже важко виживати. І тому є справедливим, що всі повинні працювати в правовому полі, сплачувати податки. І звісно, що оцей електронний облік, який починається з моменту спилювання цього дерева в лісі,
все, там уже майстер проводить відповідні заходи і операції з тим, щоб вона вже почався цей облік, передається інформація бухгалтерію, тобто і тут вже чітко видно, куди деревина пішла. І вже аж держава, до самої реалізації. Так, так, і навіть до експортних всіх процедур. Так, держава, це державний ресурс. І держава повинна знати, де, куди, що так, дівається, так. І за все повинні бути сплачені податки. Наша колега Неля Шпулак дізнавалася, як оцінюють необхідність електронного обліку деревини у самих громадах. Про це у сюжеті далі. Ярмолонецьке спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Агроліс» уклало договір із фірмою, яка надає програмне забезпечення та доступ до сервера єдиної системи електронного обліку деревини, розповідає головний лісничий підприємства Андрій Турлай. Та додає, з січня 2020-го підприємство збирається закупити необхідне обладнання. На це нададуть понад 70 тисяч гривень. На мою думку, дасть тільки плюси. По-перше, вся база буде вестися в електронному вигляді, буде зберігатися на сервері. Кожен бажаючий міг подивитися, де проводиться рубка, чи є для цього документи, які підтверджують законність рубки. Також на кожну лісопродукцію, яка йде з нашого підприємства, буде чек, в якому зафіксовано, хто везе, який номер машини, яка кубомаса, звідки. Електронний облік деревини потрібен насамперед лісівникам, запевняє директор комунального підприємства «Надра Кам'янеччини» Ніна Скавренюк. Її підприємство уже його веде, щоправда, поки поза єдиною системою. І додає, коли він запрацює в усіх лісокористувачів, можна буде сподіватись на зникнення в країні чорного ринку деревини. Сьогодні це не є секрет, якщо є чорні лісоруби чи навіть такі трошки нерадіві лісівники, які, користуючись, можливо, якимись моментами, поза облік можуть реалізувати деревину. І цей електронний облік нас приблизить до того моменту, ми побачимо. Чи все воно в законному руслі, взагалі такого ганебного явища, як незаконна рубка, не буде і незаконне придбання в незаконний спосіб. На Хмельниччині цього року за незаконну вирубку лісу та реалізацію деревини нараховано збитків на понад 2 мільйони гривень. Порушено кримінальні справи щодо трьох комунальних лісгоспів. У Хмельницькій області зареєстровано 34 лісокомунальних підприємства. Пане Юрію, вже вносять дані в електронні ці реєстри ваші підприємства державні, так? Це державний. Скільки коштувало для ваших підприємств от, придбання тієї того обладнання, підготовчої ці роботи? Ну, дивіться, коштувало тоді, коли ми вводили, були інші ціни. Ну, як зараз, ну, приблизно, бо я цим особисто не займаюся, ну, приблизно так. Я володію ситуацією. Один комплект обладнання це біля 20 тисяч гривень. Тобто, сюди входить, ну, звичайно, може бути персональний мобільний комп'ютер, який коштує за 20 тисяч, але достатньо мобільного телефону, який коштує 3 тисячі. Смартфона, там, Samsung 3 тисячі. Молоток біля 3 тисяч. Там ще біля молотка автоматичний пристрій для подачі бірок біля 3 тисяч. Сам мобільний термопринтер може бути від 3 тисяч десь до 8. Програмне забезпечення в державному підприємстві «Лісовий інноваційно-аналітичний центр» – 4 800 гривень на рік. Ну і бирочка, сама бирочка коштує десь від 1,5 до 2 гривень. Залежно, де вони купують і це. Різні є поставщики, оце різного обладнання. І тому вартість десь біля 20 тисяч один комплект. Для таких невеличких комунальних підприємств це достатньо. В наших державних лісогосподарських є такі лісгоспи, що там і 10, і 15 комплектів є. Але то куплялося кожен рік потрошки, додавалося, зразу обходилися і одним, і двома. А так як великий обсяг заготівель для зручності роботи, кожне лісництво, кожна навіть обхід повинен мати. Ну, щоб не затримувати так. Це все. Пані Тетяно, а комунальні невеликі підприємства мають такі кошти? Ми вели розмову на наші колеги обласної державної адміністрації, і я навіть пропонувала і записувала в проєкт рішення про те, щоб все-таки засновники, а саме органи місцевого самоврядування, ради, допомогли
на першому етапі своїм підприємствам і закупили якусь частину з тим, щоб скоріше було все це впроваджено, але не було підтримано обласною радою дана пропозиція, і тому прописали так, що вони, в принципі, самі, що вони мають деревину, вони мають ресурс, і вони повинні це робити самі. Дискутувати з цього приводу я не можу, бо я не знаю про наявність коштів у тих радах, де вони функціонують, тому тут уже вони безперечно зобов'язані самі закупити, і тому що дійсно, як прем'єр-міністр, їм з 1 лютого буде дуже важко працювати. А що ще треба, крім цих обладнання, програмного забезпечення, бірочок? Що треба? Оформлення якихось додаткових документів? Вони заключають договір на програмне, так? Да, на програмне забезпечення. Підключитися до цієї центральної тобто системи. Це не складно. Абсолютно, це бажання треба мати, саме головне. Новопризначений очільник Державного агентства лісових ресурсів України Андрій Заблоцький на нараді говорив про розмір збитків від незаконного обігу деревини та необхідність провести інвентаризацію лісів. Давайте послухаємо його пряму мову. Стосовно незаконних рубок, те, що ви зазначили, дійсно сьогодні збитки держави складають більше 1 мільярда гривень. Значна частина ринку знаходиться на сьогоднішній тіні, і саме електронний облік має на меті витягнути з тіні цей потужний ринок. На виконання указу президента, на виконання доручень уряду нам розробляється проєкт закону щодо інвентаризації лісів, який має на меті покласти край невизначеності, облікувати той ліс, який сьогодні є, для того, щоб його в подальшому використовувати ефективно, прозоро, на підставі нових правил. Коли щось запроваджується, якісь новації, напевно, слід очікувати якогось результату, і то позитивного результату. На який результат ви очікуєте, пане Юрію? От з огляду на те, що вже певний період, біля 10 років, ваші підприємства ведуть цей облік, це якось позначилося на ступені законності? Дивіться, перша ступінь законність яка? От по бірці може кожен громадянин побачити. Їде автомобіль, навіть по номеру автомобіля, визначити, звідки цей ліс, чи він крадений. До речі, у нас є скрін із сайту Державного агентства лісових ресурсів. Зараз попросимо, щоб показали. І там дійсно можна за біркою, за номером автомобіля зайти туди, внести необхідні. Така саме, такий самий скрін є в нас на сайті обласного управління. І на сайті обласного управління, так. Тобто це вже можна. Тут це без вже проблем. Друге, і для роботи легше. От зараз вкладаються кошти, а взагалі для обліку, для самої роботи набагато спрощується документообіг. Тому що будь-яка інформація, навіть я бачу, сидячи в управлінні, дещо робиться на кожній ділянці. В режимі онлайн кожну колодку, куди вона їде, все можна побачити, розумієте? Я не можу вмішатися в той процес, але ми бачимо, куди воно це. Як ми його використовуємо? По-перше, я сказав, менше документообіг. Друге, в нас є інтернет-магазин готової продукції. Зараз дуже малий попит на погана реалізація, дуже важко продати, дуже такий прямо як криза. Мало купують лісоматеріали. І ми, із-за того, що в нас є в режимі геолокації, ми бачимо, де що заготовлено, ми в цьому інтернет-магазині викидаємо на площадку, щоб всі покупці бачили, де в нас знаходиться ліс. Тобто покупець дивиться, де йому ближче купити, як дрова, так і ділову деревину. По всій області, це в нас ми перші в Україні започаткували це. Така інтерактивна карта, так? Так, і вона в нас є на інтернет-магазині. Не тільки карта, заводиш. Хочу в такому-то селі, чи хочу там-то. І на карті показує, де яка є продукція в нас реально. Вже вона в нас діє. Пані Тетяно, це єдиний, цей буде реєстр, і він об'єднає те, що
і комунальні лісові господарства, і державні. І це спростить отримання інформації тим, кому це цікаво. І, власне, і контролювати буде легше. А до того, ну, пан Юрій сказав, що вони контролювали, це полегшило сам процес контролю. Хто контролював до цього в комунальних підприємствах їх роботу і законність їх діяльності? Ну, правильно, ви замітили, у обласному управлінні лісового та сільського господарства є свій патруль, який чергує по ділянкам, дивиться, щоб не крали ліс, не вирубували незаконно. А лісокомунальних, ну, я думаю, що тут уже сфера впливу була Державної екологічної інспекції, яка от нам дала інформацію, що в 2019 році 31 підприємство було перевірено. Там були дуже великий перелік порушень, але 211 осіб притягнули до відповідальності і сплатили штрафів на суму там 21,5 тисячі гривень. Також виявили порушення з ознаками криміналу і передали це в правоохоронні органи, і 3 кримінальних провадження розглядається зараз. Тому, ну, дійсно, я вважаю, що оцей саме електронний облік, він повинен навести в цьому плані порядок. Тому що ми знаємо, що зараз у Державної екологічної інспекції повноважень виїхати відразу по дзвінку, що там чи там щось робиться незаконно, вони не можуть. Тому що порядок такий, якщо звертається юридична особа, то тільки за плановими перевірками, так як мораторій на перевірки. Якщо ж звернеться фізична особа до Державної екологічної інспекції, вони надсилають запит до своєї екологічної інспекції України. Ці передають в міністерство, там вирішують, чи доцільно, чи недоцільно перевіряти. І все це може тягнутися місяць, а то й більше. Тобто сам факт порушення в момент його здійснення, або хоча б по слідам, неможливо зробити. Тому саме оцей електронний облік, він вирішить ці питання. І тому самі будуть зацікавлені всі лісокомунальні підприємства, щоб був порядок в цьому плані і обліковувалося, і вже ніхто не приходив і не говорив. З закидами, що... Так, і правильно керівниця Кам'янеччини, вона сказала, скільки на нас будуть говорити, що ми щось крадемо, щось робимо не так і незаконно вирубуємо. Давайте врешті-решт поставимо на цьому крапку. І я думаю, що і решта лісокомунальних подивляться, одне-друге підприємство почне це робити і підключиться, і буде порядок. Чи можна говорити про збитки, які понесло лісове господарство Хмельниччини від оцих тіньових таких оборудок? Ну, мені важко сказати саме, от, що від тіньових, але от, знову ж таки, Державна екологічна інспекція, вона пред'явила 85 претензій в минулому році на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. 4951. І також по 26 вже стягнуто за позовом, а решта в судовому порядку буде стягування цих коштів. Тому цей процес дуже важкий. Люди наші все одно, більшості, хто з біди, хто з бідності, йде в ліс, рубає десь для себе, десь, можливо, і для продажу. Тому я думаю, що все-таки з часом порядок буде наведено. Пане Юрію, а ви що з цього приводу скажете про збитки? Ну, збитки, бачите, мені важко судити. У нас працює рейдові бригади в кожному лісгоспі, особливо біля Хмельницького. Кожну ніч у нас є спеціальні інженери лісової охорони, забезпечені транспортом, і вони в рейд ходять. І фактично вже так, ну, рідше ці бувають самовільні рубки, набагато рідше. Там, де патруль працює, їх практично вже, ну, практично їх вже немає. Тобто воно дає дуже великий ефект. Ну, звичайно, якщо є контроль, то вже і хочеться, щоб все було як належить. То чи готові лісові господарства Хмельниччини працювати за новими правилами? Ну, я хочу констатувати, на жаль, на сьогоднішній день не всі готові, але почали. Вони розпочали цю роботу і буквально на
цьому тижні ми ж знову голова обласної адміністрації Дмитро Анатолійович Гаменєт проводив селекторну нараду. І знову ж таки наголошено було, що це вже з 1 лютого. І коли ми запитали, бо ми запросили на цю нараду, і якраз от і був пан Юрій, і був представник Держекоінспекції, які будуть питання, давайте, задавайте, що потрібно. Ми готові до взаємодії, тому що на нас, на обласну адміністрацію, покладений обов'язок координувати ці дії. І якщо вони звернуться за якоюсь допомогою, чи до нас, чи до обласного управління, чи до Держекоінспекції, ми завжди готові за стіл садити всіх, хто може і, чимось допомогти. І тому, працювати. Так. На жаль, час нашого ефіру майже сплив. Тому дякую вам за участь у програмі і бажаю вам, щоб все вдалося. Ви виконали всі настанови, які давав прем'єр-міністр, і це мало позитивний результат. З вами я прощаюся до наступної теми дня. На все добре, хай щасливі!